Як виходять з кризової економічної ситуації? Виключно економічними засобами і методами і політичною єдністю і відповідальністю всіх політичних сил. Коли країна знаходиться в стані війни, коли Україна втратила 20% економіки, коли 5% валового внутрішнього продукту відправляється на фінансування національної безпеки і оборони, коли нам необхідно фінансувати військо, коли нам треба далі проводити реформи, дуже непрості, нам треба просто взяти приклад з наших інших партнерів. Наприклад, Польща, яка не була в стані війни, але яка 14 років, крок за кроком і день за днем, проявляла політичну відповідальність, проводила складні і непопулярні реформи, але стала членом Європейського Союзу. Тому моя відповідь, як вийти з економічної ситуації. Стиснути зуби, в першу чергу, українським політикам, і робити свою роботу. А потім історія всіх розсудить. Ту роботу, яку ми робимо сьогодні.